Вітаю вас на нашому каналі. І перед тим, як ми розпочнемо наше наступне відео, хочу представити вам людину, яка вже почала приймати участь в нашому проєкті, але знаходилася в попередніх відео по іншу сторону відеокамери, а сьогодні нарешті з'явиться в кадрі. Це Дмитро Некипілий, спортсмен-інструктор і керівник Київського регіонального відділення нашого клубу. Дмитре, іди до нас. Привіт усім. Привіт, Влада. Привіт. Скажи, будь ласка, скільки ти вже стріляєш з Бенелі Супернова? З Бенелі Супернова я стріляю вже 2 роки. Чудова рушниця, мені подобається. А скільки за 2 роки разів ти розбирав от таку запчастинку, ударно-спусковий механізм? Повністю я його не розбирав жодного разу. Один раз знімав з нього трубчасті піни, щоб поставити під них шайби. Дуже налюбився з їх зворотньою встановкою і вирішив більше не ставити таких цікавих дослідів над собою. Не повірите, але я за 7 років, що стріляю з Бенелі Супернова, жодного разу його не розбирав. Жодного. До речі, у багатьох стрільців виникає питання, як змінити кнопку запобіжника на збільшену, або як її перевернути на інший бік для шульги. І інформації в інтернеті з цього приводу дуже мало, і це актуальне питання насправді. Я б сказав, що не дуже мало, а вона відсутня взагалі. От від слова абсолютно відсутня. І тому, якщо нам сьогодні вдасться це зробити, то це буде свого роду ексклюзив. Ну, давай спробуємо. І я сподіваюся, що нам вдасться не тільки розібрати ОСМ, а й зібрати його назад докупи. Бачите, він сподівається, ОСМ мій. А я взагалі люблю вчитися на чужих помилках. Тому йо! Йо! Для розбирання ОСМ нам знадобиться не так багато інструментів. Власне, 2 рідних штифта, якими він тримається в коробці. Ну, якийсь інструмент. Це може бути навіть пінцет, для того, щоб зняти декільця. І для демонтажу запобіжника от щось подібне на такий інструмент. Тобто щось тонке, міцне і достатньо довге. І зручне для використання. Перш за все знімаємо курок з бойового зводу. Значить, розборка ударно-спускового механізму, її можна розділити на 3 умовних етапи. Першим етапом ми будемо розбирати механізм спускового гачка, другим етапом механізм курка і лотка подачі набою, ну і третім етапом ми вже перейдемо до безпосереднього запобіжника. Отже, акуратно знімаємо декільця. Чому акуратно? Тому що вони можуть і вилетіти. Деталь дуже маленька, але надзвичайно важлива в конструкції рушниці. Тому її краще не губити. Як ми вже писали в одному з матеріалів, на трубчатих штифтах є виїмки під декільця. І коли ви збираєте ударно-спусковий механізм, пряма частина кільця повинна заходити в цю виїмку. Так, зняли. І далі починаємо демонтувати елементи ударно-спускового механізму. Це, як я казав, починаємо з спускового гачка. Для того, щоб ви нічого не згубили при витягуванні трубчатих штифтів, я вам раджу використовувати штифти ударно-спускового механізму, які будуть утримувати запчастини в зборі після виймання трубчатих штифтів. От, виняли перший штифт. Бачите, у нас все залишилося на місці. Після демонтажу трубчатого штифта знімаємо штифт, який тримає спусковий гачок. Ми його просто видавлюємо. Він досить вільно виходить. Все. Спусковий гачок демонтовано. Пружину знімати не потрібно, якщо вам не треба обробляти спусковий гачок.
відкладаємо в сторону. Знімаємо перехоплювач. Одразу можемо його візуально перевірити, чи він не погнувся. Чи залишається він рівним. Переходимо до другого етапу. Так само використовуємо оригінальний суцільний штифт. Тут же будьте уважні, оскільки окремі деталі знаходяться в підпружиненому стані, тобто стиснуті пружини. От. Пружина курка зараз в стиснутому стані і пружина механізму лотка подачі набою, а також в стиснутому стані. Тому розбирайте обережно. Видавлюємо пін, штифт акуратно. Як бачите, голівка штифта фіксацію СЕМ вільно проходить по діаметру на місце трубчатого піна. Тому ви досить зручно можете виштовхувати пін назовні, штифт назовні. Краще всього штифт викручувати, тоді він виходить легше, от таким чином. Все. Знімаємо трубчатий штифт, знімаємо правий перехоплювач, також візуально можна подивитися, чи він не погнутий. Все. Зараз у вас деталі ударно-спускового механізму тримаються на одному піні. Щоб два рази не вставати, я вам покажу одне критичне місце в ударно-спусковому механізмі, яке потрібно контролювати, стан якого потрібно контролювати під час обслуговування рушниці. От як ви бачите, ударно-спусковий механізм, корпус ударно-спускового механізму має виїмки в передній частині. Що це за виїмки? Ці виїмки заходять відповідні виступи на перехоплювачу. Це обмежувальні виїмки. От. Ліва, вона рухається до обмежувача, і права. Права заводиться всередину і також рухається до обмежувача. Так от, в процесі роботи ударно-спускового механізму, в процесі стрільби найчастіше правий перехоплювач цим виступом починає вибирати пластик корпусу. Це, звичайно, відбувається при дуже великих настрілах. Це не 5 тисяч, не 10 тисяч, не 15, навіть не 20, це вже за 20 тисяч. Але як тільки глибина цієї виїмки збільшується хоча б на міліметр, в перехоплювачі з'являється додатковий люфт і починаються проблеми з подачею набою. Тобто перехоплювач починає працювати некоректно, відкриваючись на більшу відстань, ніж це передбачено конструкцією рушниці. Для того, щоб цьому запобігти, якщо ви не бажаєте поміняти ударно-спусковий механізм, існує один лайфхак. Як тільки ви бачите, що у вас починається спрацювання і утворюється додаткова виїмка, ви можете взяти шматочок гумки і вклеїти її. Шматочок, який десь по товщині буде відповідати утвореній виїмці. І вклеїти його на місце ямки, що утворюється. Зважте на те, що гума повинна бути досить таки пружна, але не дубова і не занадто м'яка для того, щоб вона виконувала свою функцію. Тобто вона повинна пружинити достатньо для того, щоб перехоплювач працював коректно і при цьому бути достатньо міцною, щоб не перетворюватися на лахміття в процесі стрільби. Ну, поїхали. Значить так, притримуємо. Увага! Притримуємо пальцями
от в такому от вигляді всі частини ударного спускового механізму. І після цього знімаємо, утримуючи штифт. Інакше, якщо ви не будете притримувати пальцями, то є шанс, що вам вилетить в обличчя. А це все добро вкупі. Зняли штифт, акуратно відпустили все. Виймаємо урок, на який так люблять тиснути журналісти в своїх інтерв'ю-репортажах. Далі. Знімаємо ковпачок пружини курка і пружину курка. От вони. Нагадаю, зняли, подивіться, в якому стані у вас ковпачок. Як бачите, на цьому починає утворюватися невелика виборка, продавлення. Якщо це продавлення буде занадто глибоке, курок буде вдаряти недостатньо сильно по обличчю. Ви можете виникати недоникові капсулі. Є. Тепер знімаємо лоток подачі набою. Він подається вгору і потім вперед. Але притримуйте його гостовичок. Зараз я покажу чому. Ось, ви зняли лоток. Гостовичок тримається на от такому от штифті з потовщенням. Тут нічого підпружиненого немає. Це дві деталі, які вільно взаємодіють між собою. Для того, щоб не згубити, краще поверніть одразу штифт на своє місце і складіть в сторону. Є. Тепер надійшла черга ковпачка і пружини лотка. От ми їх зняли. Незважаючи на настріл, на цьому усемі вже десь 1010. Все окей. Розібрали. І останнє. Не останнє. Далі акуратно знімаємо розмикач. Розмикач тримається на пружині. От на цій пружині. Її виймати не потрібно, якщо нема потреби. Вона досить складно вставляється, от її виймати не потрібно при розбиранні. Ви просто піднімаєте її. Та блін, просто. Їх там просто. Отак от. Виймаєте її. Fucking shit. О. І виймаєте розмикач. Пружинку поверніть на місце. Нехай там собі залишається. Тепер, у нас залишилося всередині, по суті, три деталі. Запобіжник, пружина, про яку я щойно казав, і шептал. Значить, для того, щоб зняти пружину, якщо все-таки вам це потрібно зробити, я її знімати не буду, я просто продемонструю. Ви видавлюєте через тонкий отвір, от є штифт, через тоншу сторону, видавлюєте штифт, який її тримає, після чого пружина легко знімається. Досить легко, вона фактично вигинається до гори. От... Робить бздинь, да, і губиться. Так, робить бздинь і губиться. Я не хочу, щоб пружина зробила бздинь і згубилася, тому знімати її не буду, але... От таким чином, нехитрим, ми пружину зняли. От вона. Будь проклята день, коли я сіла за баранку цього пилососа. Знімаємо шептал. Знявши голову, за волоссям не плачу. Значить, маємо ще один штифт.
який тримаєш ти в шептало. Шептало теж підпружинено, тому робимо все акуратно. Виймаємо штифт, притримуючи пальцями шептало, і потім витягаємо його на світ Божий. Під ним є пружина. Ось вона. Пружина стоїть от в цій виїмці. Я вас дуже прошу, запам'ятайте, або навіть собі сфотографуйте по першому разу положення шептало в ударно-спусковому механізмі. Якщо ви встановите його неправильно, при наявності достатніх сил, ви зможете зібрати ОСМ, вдавити все і будете вважати, що все добре. Але при цьому шептало не буде коректно працювати. Тому краще зробіть фото. От правильне положення шептало. Його задній виступ паралельний осі корпусу ОСМ, а робоча голівка отак от він повинен бути розташований. Ну і під ним пружинка, бо шептало рухається. Так. І взаємодія цій частині взаємодія з запобіжником. Штифти, які тримають шептало і які тримають спусковий гачок, однакові за розміром, тому ви можете не боятися їх поплутати. Ну що, ми прийшли до кульмінації нашої розборки, до запобіжника. Ну, як бачите, запобіжник продовжує рухатися з зусиллям. Що ми робимо висновок, що існує ще якась деталь, яка це зусилля до нього прикладає. Враховуючи, її не бачу. Її не видно. Да, враховуючи, що ми розібрали, повністю зняли всі запчастини з корпусу, я можу тільки допустити, що вона знаходиться або. Вона, напевно, знаходиться під запобіжником. І якимось чином треба звідти виколупати. Спробуємо намацати. Оп! Є! Друзі! Друзі, мені здається, що наступає цей чарівний момент. Запобіжник почав виходити. Вже видно планжер, який під ним знаходиться. Вон він. Нам лишилося, по суті, тільки трішки виняти корпус. Але планжер знаходиться під тиском пружини. І досить серйозним тиском пружини. Тому я думаю, що нам треба його... Так, щоб він не вилетів, притримувати. Тому робимо таким чином. Одним штифтом ми будемо натискати на тіло запобіжника і видавлювати його до кінця. А другим, одним натискати, а другим притримувати. Оп. Ні. Там кільце. О! Там знаходиться кільце. Видиш? На тілі запобіжника кільцем з маркуванням. І зараз планжер зайшов прямо в це кільце. В заглибину. Тепер в мене завдання його, цей планжер, акуратно придавити ще раз і пройти кільце. Значить, от дивіться, друзі, як воно виглядає в життю. Зовні. Я сподіваюся, буде видно. Як на нього тиску. Так от на нього натискав. Таким чином. От, і нам лишається зробити останній етап цієї операції. Потім ми можемо хоч його роздивитися, зрозуміти, що ми робили правильно, що ми робили неправильно. Thank you.
А от тепер барабанний дріб. Опля. Відідіт. Так, ну що, подивимося на цю запчастинку. Отак вона стоїть. Бачите? Наша ідея була правильна, вона дійсно ховається під запобіжником. А тепер, ой-ой-ой-ой-ой, на світ Божий з'являється частина ударно-спускового механізму, яку взагалі, напевне, мало хто бачив, окрім людей, які збирають ці рушниці та їх конструкторів. От цей планжер. І коли ми шукали, як можливість на нього натиснути, наша задача була попасти от в цей виступ, впертися, втопити планжер і вивести запобіжник. Але дивіться, яка цікава штука. Форма запобіжника. Один виступ. З цим виступом планжер взаємодіє під час режиму включив-виключив. Далі нам потрібно пройти раз виступ і два. З цього боку ми маємо тільки один виступ. Тому я, напевно, думаю, що краще виштовхувати кнопку виштовхувати, якщо рушниця базової комплектації, то з лівого боку на правий. Тоді вам треба пройти менше цих уступчиків. Але поза тим, ми це зробили. Чим ми вітаємо і вас, і себе. Угу. Тепер лишилося це все ще зібрати докупи.